Тебе желаю тебе успехов. Сегодня в выпуске я представляю, ну, не новый, ну, в данном случае новый ЕПшник Хенневальд. Дивись. Зараз буде. Салют, Metalhead. Тебе приветствую, Максим Вехов. Максим Вехов желает тебе, успехов. От, сьогодні я розкажу о своєму проєкті Хенневальд. От, і изданні на компакт-дисках в форматі DVD-кейс. То есть это моя копия, вот. Это я приготовил для Родослова его копию. Это для Ильи, басиста, его копия. Да, Родослов на вокале, я на ритм-гитаре, барабаны. Вот, это для Ильи. Илья на басу, вот. А это вот два издания на продажу, на продаж по 5 евриков. Вот. В таком издании, там сейчас покажу фото. Кстати, еще есть вот альбом 5 евриков, вот 5 евриков, вот 5 евриков. Сейчас покажу. Что-то оно. Итак, вот как выглядит вот новинка Хенневальд. Underground. Цена по курсу 5 євро. Купить легко. Пиши мене в приватне повідомлення. Купити легко, так. Да. От. От як воно виглядає. Виглядає. От. 5 екземплярів. В форматі DVD-кейс вже готові. Траш всього 10 копій DVD-кейс, 10 копій Jewel Box. Ну, поки вони ще не готові. На фізноситилах. Ще буде касета, спліт, Торн Апарт синглом Падший Ангел, Грішний Ангел, Янгел. От, от так виглядит. Кстати, есть. Ознайомитися з релізом можна по посилці на промо-версію. От, нажимаєш і на Ютубі дивишся і слухаєш. Ну, глючит, понятное дело, что ж. Так. И Facebook глючит. Вот також є на Discos. Цей реліз. Також можеш купити у мого
дистриб'ютора. От тут є, і состав є, і вся інформація. От, Олександр Шведов, 88. Заходи к нему, тут уже вот есть, ще є Total War, Reprint 2020, Total War, Перепресс, вот есть Freedom, Reprint, да, 2020, да, вот тут, в офигенном качестве. Панельний буклет, от логотип, отак виглядає компакт-диск. Ну все, підписуйся на мій канал. Далі буде ще цікавіше. До побачення. Максим Вехов. Желаю тобі успіхів. Поки. Альбом називатися буде «Я антипанк! Смерть панкам і говнарям!»